Доброго дня, продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон, в ефірі денний випуск новин. Миколаївщина отримала 4 пересувні габаритно-вагові комплекси. Наступного року контроль за вантажним транспортом на автошляхах області буде більш посиленим. Мікроавтобуси, на базі яких і розміщені пересувні ГВК, обладнані, як зазначають інспектори, за останнім словом техніки. Обслуговуватимуть комплекс не менше 2 інспекторів. Для цього їх спеціально навчатимуть. Комплекс виконує 2 функції. Лабораторія, яка здатна забезпечити проведення державного контролю, а саме, це, по-перше, основне, про що розповідали, це ваги, де ви бачили дорожки, платформи, пульт, який приймає інформацію з них, видає результат цього зважування. Такий комплекс забезпечує з-поміж того ще й габаритний контроль. Усього в Україні діятиме 78 таких комплексів, придбаних за кошти Європейської економічної комісії ООН. Україна отримала для цього 109 мільйонів. На сьогодні на Миколаївщині є лише 2 сертифікованих майданчика для стаціонарних ГВК. Пересувні ж працюватимуть на всій території області. А як ми бачимо, ми вже сьогодні передаємо 4 такі комплекси. І зрозуміло, що на кожен комплекс я рекомендую там керівництву області і неодноразово спілкувався. Я прошу їх, шановні, треба як мінімум 2-3 площадки на такий комплекс для того, щоб вони могли мобільно рухатися, мобільно виявляти порушників, де ці будуть стояти комплекси. Фахівці на сьогодні вже здійснюють моніторинг напрямків, рекомендованих Укртрансбезпекою. У нас створена робоча група, совмісна служба автомобільних дорог, Укртрансбезпечністю, нашим управлінням. Ми зараз проводимо дослідження, тому що, щоб розмістити ГВК, в першу чергу, це необхідно побудувати площадки. Площадки є юридичні моменти, тобто це проєкти і все остальное. Я думаю, що ближе к весні ми справимося. Планується будівництво 13 майданчиків. З основними місцями вже визначилось. Це траса Н-11, Київський та Одеський напрями. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. В період похолодання зростає кількість пожеж, констатують миколаївські надзвичайники. Громадяни вмикають електрообігрівачі та використовують пічне опалення, тому рятувальники нагадали жителям Інгульського району про необхідність дотримання пожежної безпеки у побуті. Профілактичну роботу влаштували серед жителів приватного сектору на вулиці Миру. Співробітники ДСНС разом із соцпрацівниками нагадали правила використання електричних приладів. Особлива увага людям похилого віку. Я знаю, що ви старше покоління, все одно все знаєте, але все одно акуратненько. Удлинителі. Якщо у вас є удлинителі, щоб телевізор і утюг вместе не включали. Да? Ну, такого... Я взагалі почти не включаю. Рятувальники перевірили електропровід у будинках та надали рекомендації щодо правильної експлуатації електричних приладів. Воно, звісно, от скрутка. Просто посмотрите аккуратненько, щоб воно з цієї сторони. Я не знаю, що у вас підключено. Плита. Плита. А це телевізор тільки що включила. Пожилым людям иногда надо ходить, часто ходить и рассказывать правила пожарной безопасности, потому что иногда встречаются и тройники, в которых включены телевизоры, чайники, обогреватели, к чему приводит к пожарам. Наостанок фахівці служби порятунку розповіли господарям осель, як діяти у разі виникнення пожежі та вручили профілактичні листівки за значенням екстреного номеру 101. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Далі у випуску зведені з зони проведення антитерористичної операції. Російсько-окупаційні війська за минулу добу 24 рази порушили режим припинення вогню. Застосовували заборонені міномети та озброєння танками. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку у вечірню пору ворог зі 120 та 82 міліметрових мінометів і гранатометів неодноразово ввів вогонь довкола Луганського, Троїцького, Новоолександрівки та Трогізбинки. З озброєння БМП противник порушував перемир'я біля Світлодарська. На Донецькому напрямку ворог зосередив свою активність у передмісті Мар'їнки. Тут у першій половині дня агресор неодноразово ввів вогонь з мінометів різних калібрів та усього спектру піхотного озброєння. Унаслідок ворожих обстрілів двоє українських захисників зазнали поранень. За даними Генштабу, понад 43 тисячі військовослужбовців пройшли психологічну реабілітацію цього року. Завдяки іноземним партнерам, учасники АТО, з числа осіб, які отримали поранення, контузію, каліцтво, а також члени сімей загиблих, мають можливість для проведення реабілітації за межами держави.
За цей час на лікування за кордон було направлено 337 військовослужбовців. Пісні польською, вірменською, молдавською та ще 10 мовами. У Первомайську відбувся фестиваль національних меншин «Ми українські». Познайомились з представниками етнічних груп і наші журналісти. Зоя Оганесян, 19 років. На фестивалі представляє спілку вірменів України у Миколаївській області. Дівчина вперше бере участь у подібному заході. Для глядачів підготувала пісню рідною мовою. Процес подготовки у меня не сильно много времени занял, так как я часто пою армянские песни, вот не для конкурсов, именно я для себя учу. И вот я очень рада, что у меня появилась такая возможность здесь именно ее спеть. На сцені міського центру культури і дозвілля об'єдналися представники понад 10 національностей. Серед них демонстрували колорит свого народу і роми, яких у Миколаївській області налічується близько 2000. Рома – люди кочеві, і нам швидко дуже підніматися на всі мероприятия. Ми недовго спимо, піднімаємося рано. І для нас не погода, це любое время года, для нас це все нормально. Поэтому мы сегодня с удовольствием приехали. Почесні гості заходу – представники болгарського товариства «Садянки» з Кривоозерщини. Колектив існує 50 років і вже є досвідченими учасниками фестивалю. Ми бережемо болгарську мову, звичаї, культуру, фольклор. Так ми живемо, збираємося теж на репетиції, в фестивалях багато ми. І в Києві ми були, і в Белгород-Дністровській в тому році ми були на фестивалі. Багато в нас запрошували. Міський фестиваль «Ми українські» відбувається у Первомайську 12-й рік поспіль. Цього разу до заходу долучилися представники національних меншин з усього району. Були й гості з області. В програмі стисла коротенька розповідь про країну, яку представлятимуть колективи. Ну і, звичайно, виступ, творчі виступи колективів, які розкриватимуть саме самобутню культуру тої чи іншої національності. Наступного разу фестиваль «Ми українські» відбудеться за рік. Організатори планують запросити представників національних меншин з усієї області. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаєві в рамках акції «Добро в твоїх руках» відбувся сольний концерт Олександра Сичова та виставка творчих робіт дітей з інвалідністю міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Цвєтік-сіміцвєтік». Акція «Милосердя. Добро в твоїх руках» тривала протягом місяця. В Палаці культури «Корабельний» організували виставку творчих робіт вихованців Центру реабілітації. Крім того, презентували арт-фотовиставку «Наші діти». Фотовиставка моя – це презентація рефлексії занять, які я проводжу в центрі у якості вчителя-реабілітолога. І під час фотозйомки діти показують найкращі результати, тобто вони зменшується агресія, покращується естетичний смак та також підвищується самооцінка дітей. Данило – один з тих, хто займається фототерапією в центрі реабілітації. Хлопцю 16, каже, йому подобаються заняття. Я вчусь цвєтіки-сіміцвєтіки. Я розслабляюсь, люблю фототерапія. Виставки та концерт – це можливість показати всебічний розвиток дітей з інвалідністю за умови їх самореалізації. Ми вважаємо, що наші діти такі самі, як і всі. Вони так само люблять нашу батьківщину, так само хочуть навчатися, так само малюють, танцюють, навчаються співати, грати, спілкуватись один з одним. Заслужений артист України Олександр Сичов у центрі реабілітації є арт-волонтером. Співпрацюють вже 5 років. У мене самого є дітки, і ми слідкуємо за нашими традиціями народними, ми слідкуємо за нашими святами, котрі в Україні у нас святкують наш народ. І взагалі сьогодні виконується 5 років моїй дружбі. Особисто моїй дружбі з Центром реабілітації дітей-інвалідів «Цвєтік-сіміцвєтік». У концерті прозвучали авторські пісні у сольному виконанні Олександра Сичова та у виконанні творчих колективів міста. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини на даний час, які встигаємо вам повідомити. Наша інформаційна служба не перериває на цьому своєї роботи. Продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Про них вже о 19-й. Лишайтеся з нами надалі.